ці герої – це справді українські герої. Герої тієї боротьби, яку називали боротьбою армії без держави. Герої тієї боротьби, яка була опльована, обріхана протягом всього існування радянської влади. Тим більше актуально і важливо пригадувати ці сторінки української історії, тим паче, що процес декомунізації не закінчений. В Здолбунові, для прикладу, стоїть пам'ятник Миколі Приходьку. Теж 23 роки було пацану, будемо так казати. І загинув він в 43-му році за ідеали більшовицької влади. А більшовицька влада, яка, скажімо, через 2 роки втратила тут, на цій площі, базарній площі в Здолбунові, Володимира Ступака Ганзю, малесенька дошка, яку тільки сьогодні відкрили, великий пам'ятник біля залізничного вокзалу, який знають всі, і манюня дощечка, яку тільки от починають, да, як символ відновлення пам'яті української, повісили. Слава Богу, це дуже добре, але кажу, що в будь-якому випадку пам'ятця це якби зворотній процес декомунізації. Це не тільки перейменувати вулиці, це не тільки, скажімо, відмовитись від радянського минулого, щоб не було руського міра тепер тут. Але ще важливо показувати, хто був, хто боровся.